Присвятити стіну засобам масової інформації вирішили Тернопільський прес-клуб та громадська організація «Файне місто». Назву унікальній в Україні стіні «Медіа за капелок» вибирали разом із журналістами. Не раз запитують, для чого ми це робили, нащо вам це. Я завжди кажу, а ви раніше тут були? Бачили, що тут було? Тепер подивіться, що тут є зараз. Тобто ми за те, щоб кожен закапелочок нашого міста був гарний. Ми тут живемо, ми тут, зрештою, творимо, тут ми зустрічаємося і мусить бути гарно. Ми дякуємо усім, хто долучилися. Такий майданчик в місті повинен існувати, тому що це є свого роду незалежний майданчик для інформаційного спілкування, для проведення прес-конференцій, для інформування про всі заходи. Загалом на стіні прес-клубу більше 40 логотипів різних мас-медіа. Проєкт запланували реалізувати ще до Дня журналіста, але на заваді стала погода. Малювали логотипи молоді художники більше 2 тижнів. Будь-хто може завжди до цього долучитися, ми завжди домалюємо новий логотип будь-кого бажаючого, представників ЗМІ. І, значить, логотипи малювала нам дуже молода така команда хлопців і дівчат з «Файного міста», які в спеку з таким ентузіазмом виконали, то все дуже гарно зробили, ми їм також дуже дякуємо. Заважали тільки погодні умови, це спека, яка була. Ми малювали протягом цілого дня, було 35 градусів в плюс, і ми боролися з цим кожного дня. Медійники переконані, медіа за капелок у майбутньому з'явиться на карті Тернополя як визначне місце нашого обласного центру.